роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Кокуси в Айові. Дональд Трамп здобув 51% голосів. Впевнена перемога. Такими заголовками майорять світові ЗМІ. Що ж таке кокуси і чому про них говорять усі? Процес президентських виборів у США складний, навіть заплутаний. Спершу члени партії обирають своїх кандидатів для участі в президентських перегонах. Майже в усіх штатах такі внутрішньопартійні вибори мають назву «праймериз». Але кілька штатів замість «праймериз» проводять кокуси – внутрішньопартійні збори. Кокуси передбачають голосування не бюлетенями, а буквально власними тілами. А процедура кокусів наступна. Ввечері місцеві члени партії, щоб засвідчити свою підтримку певному кандидату, збираються на великих локаціях, які можуть їх вмістити. Це можуть бути церкви, шкільні спортзали, кінотеатри. Далі на таких округах відбувається підрахунок шанувальників кожного кандидата. Можуть збирати підписи або рахувати голови. Якщо кандидат отримав менше, ніж 15% від загальної кількості людей в приміщенні, його вважають нежиттєздатним. Тоді його прихильники можуть перейти до іншого кандидата. Той кандидат, до кого прийшло найбільше, перемагає. Традиційно Айова – перший штат, який починає обирати партійного кандидата. Саме тому увага до кокусів там така висока. Переможець отримує певний політичний імпульс і широко висвітлюється в ЗМІ. Втім, як показує історія, кокуси в Айові не варто переоцінювати, адже вони зовсім не гарантують перемогу на президентських виборах. Цього року на голосування в Айові прийшли понад 100 тисяч людей. Але це менше, ніж очікувалося. Холодна погода зробила своє. Найбільше за Трампа голосували жителі малих міст і сільської місцевості. Люди без вищої освіти, а також євангельські християни. А от демократична партія цього разу кокуси в Айові пропускає. І якщо участь Дональда Трампа у майбутніх виборах як єдиного кандидата від республіканців ще не остаточна, то у демократів особливої інтриги нема. Джо Байден іде на другий термін. І суттєвої конкуренції у нього нема.